Вітаю вас, друзі! Міскузі! Радий бачити вас на каналі GameMood, де мужні геймплеєри... Мужні геймплеєри, кремезні соколи... Вадим та Микола продовжують проходити гру The Last of Us. В попередній серії маленька, але дуже смілива дівчинка Еллі... намагалася відвернути увагу від купи головорізів, щоб врятувати життя свого старого друга Джоела. І саме зараз ми дізнаємося, чи вдасться Мелі зберегти життя старого та власне, чи темрява назавжди оселиться в їхніх очах. Ага. Не забудьте підписатись на цей канал та поставити лайк цьому відео. Нехай розпочнеться гра! Я уведу їх отсюда. И вы да. А потом вернусь. Это не точно. Она должна сказать, I'll be back. Maybe. Пошла жара. Тише. Черт. Давай, мозоль. На четверт, с четвертой. Трогаемся. Задний. Может, ее здесь нет? Слушай, там следы копыт по всей улице. Она тут. Я поймал ее! Ах ты, Ваня, блин! Бей Ваньку! Эба! Хорошо! Слава Украине! Хорошо дышал. Втекай ему! Let's go! Let's get it! Ты знаешь, куда идти? Не, я просто бегу вперед. В принципе, когда текаешь, уже... Блин, а тут целое селище вместе с ним. Пішов. Ой, промахнулся. Ой, промахнулся. Ай-яй-яй-яй. Икс, жми. Ха, ха. На, пішов, срак. Ты на нём. Давай, мозоль. Он меня угробит. А всё будет хорошо. Так, вход. Ой-ой-ой, если чувак сейчас мене попаде по якому. Бачите, попав. Може далече біжать. А, ось. Ну, снайпер сейчас мене сніме по-любому. Ай-яй! А ти отак от біжи! Ну і що тепер робити? Я думаю, тікати далі. Там вже ж ноги поламані, он все. Ну, блін. Ну, тоді сама. Блін, мозоля жалко. Тікаємо далі. Я думаю, ти його погладиш. Хібар. Блять, нам було вікно закрити. Фонарічок. Так, нічого показати. Так. Ти виключи фонарик, ти зараз хаос. Там ніж не видно, що ви це. Кетчуп. Кетчуп Хайнц завжди до їжі я беру. З курчатами, чіпсами, пюре і сосісками. Боже, яке кончене. Так, дайте патрончик туди. Дивись, у мене є 9 патронів на інвентарі. Ти луком зараз покажи, тихенько палить, щоб вони не були. Луком? А що та лук хуйня? Та ну як, блядь, та ідея патронів закінчиться, бо вони кажуть, будеш пиво, де вже всі висікуть, на. Щас... Ой-ой, вони вже воно щось трохтяло. Щас підлазі. Підожди, чуваки, я щас патрони посуду. Бля, ось цей звук прям близько, блядь. Натягуйте чаю, блядь, війни. Каже, скоріше придум. Бери і натягни чаю. Встань в уголочку і ти вийдеш до нього. Ну все, диви. Рейгін у мене купив. Як в фільмах, блядь. Опа. А ну виліт. Якщо в вікно залізе. Ах ти сучка. Ай-яй-яй, вовремя свалив. І ще... Хемі, я з такого розстояння не попаду. Та з лука, Коля, нахер. Потому що руки криві. Там же треба поправку брати вище, ниже, а тут ось взяв і попав. За це заплатиш, тварь! Та, звісно. По якому курсу? 37, блядь. Ти сьогодні. Воно, блядь. Ах ти! Блядь, аптекон. Давай, аптекон. А у мене вона є? Що, нема?
Тихо, тихо, напряженочка. Экшона не буде сьогодні, ребят. Тільки напряженочка. Цю вечірку завершено. Та вони скоріше. Опа. О, ну, они сейчас, блядь. Ваш вкус. По-перше, бай, були. Корони, второй похорони. Пістоля, пістоля, пістоля. Два патрона, блядь. Пістоля, блядь. Я не сильно попав, блядь. Там щось, на шторі. Бачиш? Шторі, шторі. Там ще щось він лежить. У мене дохлякав. Під коліном, бачиш? То слава. О, дробашик. Дробашик, як йому. Кинь куди. Так, а дальше туди? По-моему, отсюда нахер. Он десь справа. Слева. По звуку він справа. Не слева. Може наушники не правили? Може. Не, правильно. Вони правили. Вони теж. Ладно. Так кинь туди бутилку, а ти самоубитий. Ты кинешь на бутылку и побежишь туда, это же гений. Там местность херла. Где комикс? Да я не. Не, ну херово такая, да? Такая отдохнуть. Ты здесь бачишь? Не. Оно года, сука. С чего я валы? Дыхание посыл. С лука, да? С лука. Это далеко. Тоді давай, у тебя выбор, блядь, невеликий. Где-то тут справа. Ножиц, ёжиц. Еще ножиц. Да, не делись. Не, там, на том столу было еще ножиц. И перезарядись, с пистолетом ходит. Ну, бомбело, бери, бомбело роби. Воно, бачиш, далеке? Не. Бомбело можеш робити. Бомбело можеш робити. Ні. Спорі. Ключ. Так, ну воно, чувак, давай його вольне. Я ж ти є. Батя, ну пив, батя, ну пив. Сейчас, вон она! Сука, ты спалился с этим луком вонючим. Ай, фашизм. Кинь пропуни. И до себя. Там он сидит, дивый, цілься, блядь, и вышел прям на него. Гонишь, не дивись, дивись. Вот она! Куда еще? Ну, и сзади, нет, сзади. И сзади. Затекайте. А не туда надо было хат. Прикрой, я иду! Ну, человек. Ой, не там. Такая тень была от мозга, то стоит. А де ж він, по-моєму, не стріляє так не десь відсюди. Десь оттуда? Вроді нема. Біжи в хат. Зараз побачу. Десь він тебе хат. А ну, він в хаті. Ти где? Гліда! Та собака. Куда собрав? Ну все, воплям. Ах!
И що мені тепер робити? Аптікового місця немає, так? Молодець. Ти далі. Можна далі не бігти. Шукаєш. Не буде тут аптечок. Так нічого не додавали, скорі. Ну, тобто я взяв аптечку, а нічого... Ну, трошечки. Це оця, латати. Як ти любиш. Розбити крадько, тому що тут аптечка є. Я думав, це змогти. Ти де ж? А я думав, може понизу пройти. Тоді пропливи так плавати вниз. Тут стрьомно, блін. Та ладно, не починай. З зомбарями мені якось повеселі. Тупе біжить. Це щось тут переховується. Ага, треба. Тут я змогу вибратися. Ти хоч раз була стопа. От так. Порада. Не впади в воду. Тільки не впади. Ти порада. Ти перегляд щучки. Рибки, рибки. Бачу, вона вже за пузо дає. Тому що я херов, а ти нічого не можеш робити. На, ще на забор, блядь. Накинься. Ого. Як ти знав? Так воно якось тупо прямо. Тупо криво. Нема? Єсть. Є вона така. Воно ще тупо. Не спорь зі мною, я тобою граю. Ця штука загородила дорогу. О, і що, взриває? Не знаю. Короче, тут не пройти. Логічно. А варіанти? Ноги ще тут. Каліт, Герасим Каліт. А тут? В смислі Герасим Каліт? Вот так. Тягни, Асеп. Тягни рядно. Чорт. А, нічого. Чорт, ерлійська водя. Нічого не вийшло. Лійська. Ти задвинув там поліз. Думаю? Бажаю. Вижаю. Та ні, я щось не те відкрив. Відно, зашкаю. Якось нелогічно, а двину. Логічно ти мислиш, блядь. Ні, в другу сторону. Тихо. Джоел, держись. Так, тихо, де там упирі? Ти бачиш упирі? Ні. Так, мені нужен бінокль. Це ремішок. Тобі, я не можу. Тобі нужен бінокль, а ти. А я маю рацію. То я не бачу нічого за собою. А, все, я понял. Що там шукає все? Десь тебе палі. А я з фонариком бігав такий пацан. А нельзя просто втекти. Може. Це може все в житті. Це залежить від тебе. О, дивись, на квадрику раз, зараз влетів оцю. Та він дізель не заморозив. Бувають дізельні квадри? А чого ні? Я думаю, тільки бензин. Ой, ми бачили, як ти думаєш. Ох ти! Де? Хріна собі! Видел? Ой-ой-ой, я думав, не попадеш. І ще один там породив. Завалив, ні? Мене, да. Біжу. Давай, ра. Карвахаль! Карвахаль! Та присядь, ти кровадьорушка. Де? Туди пішов, я тічаю. А ні, ти туди біжи, там щось подивляється. Тільки швидко біжи. Ще один, сука, справа. Побіг, блядь. Де? Воно. Доля жорстока і невідворотна. Від неї не втечеш. Ти сюди, йди, так воно. Бачиш, де ліки? Ага. Може, попаду в нього? Я думаю, так. Ні, так. Фу! А, тебе дальнозорка, щоб лізе руки, так здаліка. Та ні, він просто стояв. Олі кулін санскляр. Ось такий футболіст. Или суша. Один патрон. Давай, давай. Іди, він без пістолета. It's official. You suck.
Ну, допустим. Воно біжить, ще воно двоє. Воно там. Я бачу, я хочу в нього щось взяти. А в нього нема нічого, сучка. Зараз ти побачиш, я воно там. А ну, давай. Не дійшов, бай. Ага, я ждав його. Прицелю. Говнюк. You son of a bitch. Вот это правильно. Ще один був? Та ні. Там два бути дали. Ось, куски м'яса. Нема нічого. Вообще нічого не дають, давай. Курводьоре. Опа! Опа, ковбаса! Ковбаса! Ну і все, тут. Ну і вистачить. По три патрончика дають тут. Як бомжикам. Стоп, що там? Ігрі. Ні. Ну туди йди, де він стояв. А тут буде замір. І, я не хочу тут застряти. О. І ще бумажку не взяв. Так, значить, якщо в мене є бумажка. Ні. Ще раз повторяю, для освободарених. Там ключик, ти щось можеш. Та ну я не гляну. Ага, я думаю, ти скажеш, як для освободарених. Тихо, щось квекнуло. Ого. А що тут? Дивись, написано б'єр. Комп'ютер. Кафе. Кахве, давай кахве вже. Роби прокасі. Що так? Ну, дивиш, робиться. А це пляшечка, вона дозволяє робити. Дівчечка. Пляшечка. Так, все, довольно? Ну, тепер воно не піднялось настроєння. Не за мене. Не за мене. Я ж про типа использував, можна. Непомітно. Так. Опа. А що сюди можна робити? Так. Пить каву. Нема нічого. Все, короче, тут все, все пройшли. Ну, капа машина. Ну ще, да. Он балел. Не, нельзя ничего. Ничего нельзя сделать. Нема ключка. Щось, як ти дожив ось до своєї годови, чи не? Вона не мене побачила. А, ти тихо як зімна. О! Та де ж ти взявся, сука? Ти що? Всю аптечку усрав, блядь. Не він, а ти. Та я ж, блядь. Ладно. Я ну то не... Блядь, прибіг, кипіс. Вообще щось на ідеї грав. Бля, опять начал. Все. Він мене п'є, він мене дусе. Скільки я можу терпіти це іздівательство? Тихо він там, не йди. І сюди не йди. Все не можу зрозуміти, откуда він. Камінчик візьми десь. Є? Є камінчик? Ще. Ні, нема. Воно світлий. Ну, Дашка, я побачив. Воно я бачу. Прикрой! Я йду! Я прикрою! Це його башня? Ні. Чекай, прикрой мене! Воно біжи за мною. Ні, не сработало. Біжи назад, і бомбу зробили. Давай! Куре багато. Ну, блядь. Ну все, теперь не... Ты можешь спихты уже, сэр.
Що зробити? Пошарить. Чи ще хтось є? Та нема, тікаю. Я тільки тут два чоловіка, бо вони по звукам було, буде чоловік 200 там. Ну нормально. Фу, ти що? Я здоров. А тихо, забочусь. Отак. Отак. Він мене примусово заставляв, вибачте за грубість, що я скажу та як є. Щоб я йому в пісок брала його добро. Ти дивися на мене. Вогонь чувака розбираю. Апетитненько. Нормально. Супер. Вот. Поешь. Ты голодная? Давно тут лежишь? Что это? Оленина? Пополам с человечиной? Нет. Нет, честное слово. Ни слова честно. Это олень. Ты просто животное. И присела их рукам. Ты легко судишь других. Как будто вы с другом никогда не убивали. А что нам оставалось? Ну а нам что остается? Скажи. А нам что остается? Я пришла убивать всех. Убиваем, чтобы выжить. Как и все. Заботимся о своих. Тут любые средства хороши. Что теперь? Разрубите меня на кусочки? Не хотелось бы. Как тебя зовут? На полосочке. Врёшь, как дышишь. Помнишь, я сказал, топишь. На стычке. Напротив. Я с тобой... откровенен. Теперь твой черед. Иначе я не смогу убедить остальных. Убедить в чем? Что ты нормальная. Храбрая. Верная. Особенная. О. Черт. Глупая девчонка. Я пытаюсь спасти тебе жизнь, а ты мешаешь. Что теперь сказать остальным? Элли. Ты не хочешь, чтобы она типа ее жизнь в будущем стала, да? Я пиздоли. Девочка Элли. Сломала твой сраный палец. Елі, це дівчинка, яка зламала твій клятий палець. Як ти говориш? А? На кусочки? До завтра, Елі. Російський флаг, якого хера там. Та хто тебе ключ? А сейчас лючится, видишь? Я хертолен. Это Степан проснулся. Степан! Элли, чего есть, не навара? Я тут лежу на диванчик. Неделю уже. Элли! Не бачь, хорошо встал. Фу, а у него то добренько все. А чего она не брала его? Снарягу? Кодекс дивки. Тяжка.
Так, что у нас есть? Ничего. Та не, бо воно должно бути багато. Ні втередло єсть. В хаті нічого нема, ні їсти, миші повісились. О, диви. Пістоля, пірдолі. А виходу нема. А, ось ж. Ну щось так ходить, медленно. Та ну, блять, ти на арматуру не присів. Походу, у нього все заросло там на нуля. Не найбільше полеж. Где же ти? Так а де чуваки? Вони йшли, типу, оці, що б'яли? Ну так, вони ж за нею пішли, взяли її. Чи я не пам'ятаю? Я думав, вони ходуть його шукати. Це ж він, типу, вбив його, їхнього друга. Хоча друг теж з бітою накинувся, слиш. Коли він? В этом, в університеті, у тому чи в лабораторії. А, на Еві, коли там вже йому кришка була? Чи ні? Ні. Ні, вони вийшли, коротше, щось сіли на коняку. А. Чи це було в фільмі? Я б не звернутися з фільму. Все, коротше, виходимо, да? Так, тряпочку ось. У три носа. Серіло. Фонарик нам не надо. Короче, нема нікого, да, можна всіх. Так, а де стволи, де оружие? Так, дробовик є, дивись. Є вінторез, три штуки. Є огнемет, короче. Там, короче, нормально заряжено. Так, а чого не взяв він? Вже давно не переключав. Оправдався. Під перди. Ого! І мертвяк чув. Ай! А, в сраки ти дробі. А нема аптечечки, я сразу зарядюсь. Не вбив? Ну що ви? Слухай, це ж 2 кілометри, ти не влучиш звідси. Мимо, гайд зовсім. Все, викидуй цю дропашку, черкнувся. Возьми пехар добренький. Один зарядний? Ну, хоч трохи завал. Діана! Так или иначе ты мне скажешь! Це він кричить? Да, чий борзіє. Вот там і куча, куди ти, блядь? От там, де за запором. Їх не бачу. Прикрой! Ага, бачу. Гранатка. Ну, ну диві. А, блядь! Все, міняю. А я вже бомбу думав, а просто 3 бомби можна було закидати їх нахуй. Ну це серії 2-3 казав. Нічого не чує, нічого не пронесло. То я? І ти ще все у таксі. Де це FIFA? FIFA. Опа. Воно ось. Там є хера, піде бомба. І тут так. Так, отак. Ой, хорошо. Не попаде. І позови. Те вб'ю просто то ось. Да, спеха на ты, да. Послухай, не зроби наоборот, кинуть бомбу туда. Я же ему уже, по сути, піднять, да? Сейчас не зерваюсь. Попробуй підняти. Или зірвайся на ній нахер. Нема тут нічого. Там чуть далі, воно лежить, ще не бачиш. Оце? Да, бачиш, можна забрати. А де я кидаю туди?
Це крильцо, там я його бачу. Подалі. Сука, в нього фантин. А де? Так, давай вбираємо тих чуваків. Вперед. Ти тебе вбирало. Цього нічого нема. Цього три винта є. Наркоман. Казала ти, мамка, так і закінчиш. Так, треба в хату сходити, да? Зачем? Вийди. Ну там щось спати є. Дверзи. Так, ладно, тут переходимо на дробик. Значить, в хату забіг, виходить. Куди він втік? Зроби щось, там аптечку може. Аптеки устраємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це тяжко. Ти помниш, я тобі казав, як називаються люди, які роблять одне те саме, і думаєш, що результат зміниться? Гені. Генрики. Так, ліхтаридло включаємо, включаємо ліхтаридло. Перезаряжанку, погнав. Ломбел. Ух ти, синербіч! Кончай его! Держи его! Сука! Я твою маму забыл. Пойдешь со мной. Быстрее! Я тебя урою! Что тебе нужно? Да за что? Отдохни. Хорошие антибиотики она ему дала. Девочка, она жива? Девочка, какая еще девочка? Сука! Смотри сюда, сюда. Я тебе сейчас колено вышибу. Девочка. Она жива. Дэвиду приглянулась. Где она? В городе. В городе. Вот мы в городе, блядь. Можно в городе убрать? В городе. Давай по новой, Миша. Все хуйня. Поставь метку на карте. И не дай бог твой дружок отметит другое место. Метку. Она там. Можешь проверить. Спроси его. Давай. Он скажет. Я не вру. Не вру. А, вот так? Ты охренел? Он все тебе сказал. Я буду молчать. Ну, молчи. Я ему верю. Стой! Стой! Ну и все. Game.